Білоруси стануть щоромочесними та надійними партнерами для американців. Гучну заяву зробив президент Білорусі Олександр Лукашенко під час зустрічі з помічником держсекретаря США Аароном Мітчеллом. Щоправда, зауважив, таке тісне партнерство можливе легше, якщо розвивати двосторонню співпрацю. Мітчелл зі свого боку відзначив стабільність Білорусі та успіхи у збереженні територіальної цілості, особливо зважаючи на близькі відносини з Росією.